Знаю. Я просто з цікавішим запитаннями, що ти там навчаєш, бо матрицю я вже знаю, але я чула, що ти вивчаєш щось більш цікавеньке. Психоматриця Пифагора. Що це? Про що це? Просто я там ще не була. Може, мені теж туди треба? Точно треба. Точно треба. Так, дивись, це дуже така цікава методика, цікава в чому, тому що вона дуже ефективна. Ми знаємо, що Піфагор це грецький філософ, який в принципі розробив з самого початку цю психоматрицю, але потім вона вже трансформувалася. І в сучасному світі ми зараз будемо роздивлятися, як вона виглядає саме, як складається. Як відображається дата народження людини саме в цій психоматриці, і що вона нам дає, що ми можемо подивитися? Подивитися ми можемо дуже багато, тож не заволікаємо, будемо починати. Так? Я спеціально намалювала на дошці, звісно, воно буде зліва направо відображатися, так, мабуть? Воно прекрасно відображається, я вже бачу Так. собі одинички. Це супер. Тобто, як це твоя дата народження, вона вже тут розрахована у цій психоматриці. За спеціальними формулами відбувається розрахунок. Тобто тут не тільки твоя дата народження, так, тут є 4 дії, які ведуть до заповнення. Що ми маємо? Ми маємо з тобою тут 9 сфер, 9 нашого життя. Так? Одинички це у нас характер. Щоб Угу. ми зрозуміли так одразу. Двічка це у нас енергія, трічка це познавальний потенціал. І так далі. Зараз ми його більш детально роздивимо, щоб я зараз не зупинялася. Нам головне зрозуміти, що коли ми заповнюємо оцю саму психоматрицю, ми бачимо, що у нас може бути, наприклад, як у тебе, 3 одиниці. Або, наприклад, там у нас 2 двійки, 1 четвірка, так? І це про щось вже нам каже. А про що нам це каже? Про те, що ячеєчка, ця клітинка, вона може бути як позитивна, так і негативна, так і в гіпері, як з енергіями. Щось ми розвиваємо по плюсу, щось по мінусу, і щось у нас в гіпер знаходиться. І так само в цій психоматриці ми бачимо, що у нас є цифри, якісь у нас розвинуті по плюсу, якісь по гіпер. От в частині, наприклад, одиничок це золота середина, це взагалі клас. А саме 3 одиниці, тому що вони будуть допомагати взагалі всім останнім ячеєчкам цій психоматриці і енергіям взагалі розвиватися дуже класно. А що стосується, наприклад, наступних цифр, так, зараз ми будемо з тобою роздивлятися. І Угу. так, дивись, от якщо у нас 2 двійки у тебе, Ага, ага. то це каже знов-таки про те, що ця ячейка в тебе в нормі. А ось, наприклад, трійка, четвірка, то начебто вони і є в тебе, але вони знаходяться в мінусі. Бо Так, їх і їх мало, так? треба так, мало, їх треба компенсувати. Вісімки, наприклад, у тебе їх 3, Угу. це гіпер. Їх навпаки треба якось розріднити, якось також перетрансформувати. Так? Дев'яточка теж, вона, до речі, відповідає за пам'ять. Маловато. Інформації багато, здібностей багато, потенціалу багато, а пам'яті, тобто пам'ять буде тримати тільки ту інформацію, яку ти зараз, скажімо, якою ти зараз володієш, якою ти живеш. А все інше вона, знаєш, буде таки відправляти на полицю як-небудь потім. От може ти таке помічала в собі, я не знаю, що, от, наприклад, ти дуже гарно пам'ятаєш цю інформацію, все, що ти робиш, це багатий такий масив, але ти взагалі не пам'ятаєш, що було, наприклад, позавчора. Ти знаєш, я думаю, напевно, я цю дев'яточку вже під чимось Підкачала. підкреслила, да. Тому що точно я пригадую, коли я навчалась в інституті, і треба було вчити багато англійських слів. То зараз моя пам'ять працює таким чином. Мене питають, Ліра, як буде це слово? Я його кажу, а потім така, блін, я точно ще правильно сказала, ні? І я сама себе перевіряю, бо в пам'яті воно є, Ага, воно випливає на автоматі, але я не пригадую історії типу, а коли ти його точно. вивчила? Звідкиля ти його знаєш? І так само зараз в психології або астрології. Я починаю розповідати, а мені кажуть, Лєра, ми це вчили.
Я кажу, ні, ну, якщо я розповідаю, навірно, вчили. Тобто, бо вона дуже розвинена завдяки саме англійській мові, вона Так, прокачана, вчити кожного так, так, дня і так. Її можна прокачувати, дійсно так, так. так, Ти так, вже так, так. за мене Але відповіла. Але іноді ми, звісно, кажемо, що нам потрібна камера в будинку, щоб хто як що сказав. От хто яким тоном сказав, Це отут у нас у точно. всіх, напевно, там не вистачає дев'яточки. Це точно так гарно, якщо їх буде дві, так, ну, але одна. До речі, в мене теж одна. Так що, друзі, так би мовити, по цьому. Дивись, от у нас одиничка, так, повертаємося до наших цифр. Одиничка, вона у нас відповідає за характер. І от, до речі, то, що у тебе золота середина, ти сама знаєш, що ти дуже комунікативна, що ти класно можеш висловити свої якісь думки, свої емоції, зрозуміти іншу людину, так? Скажімо, можеш займати позицію лідера, а можеш і так дуже м'яко, скажімо, пристосуватися, коли хтось лідер буде інший. Тобто це є не у всіх. Мгм. Оце пристосування саме, тому що у тебе є 11 ще енергія, трішечки забіжу там наперед, так? Трішечки оп, підняла, бачиш твій трикутничок долі. І у Трикутничок. тебе є 11 енергія лідера. Однак, отут якраз там вона як про лідера, а тут вона, знаєш, про такого м'якого лідера. Тобто я можу, але я можу і не бути. Я поступлюся. Тобто це дуже класно. Я буду так дуже коротесенько, щоб ми з тобою, так? Двієчка, так як ми сказали, що у тебе дві двійки в психоматриці, вони у тебе знаходяться в нормі і вони відповідають за твою енергію. Про що це? Це говорить про те, що твоєї енергії сонячної тобі достатньо і для себе, і для твоєї праці, і для твоєї сім'ї, для всіх. Коротше кажучи, енергії буде достатньо. Це теж дуже гарний показник, тому що коли енергії мало, особливо бувають люди, у яких цієї двійки взагалі немає, ну це вже буде печаль. Так, буде важко її Але напрацьовувати. є вихід, як напрацювати, якщо у А людини. так само за рахунок, як я казала, трикутника долі, оце ми, мабуть, так зробимо, може, якийсь наступний момент. Я на одній енергії покажу, як воно взаємодіє, щоб зрозуміти, як це може компенсувати. А буває таке, що ти у житті, як ти кажеш, що дев'ятку, я прокачала її, мабуть, це дійсно так, коли ти робиш щось, що воно компенсує оцей, скажімо так, недостачу цю, так? І на, І ти і на вже глибокій консультації буде якби рекомендація, що мені робити, щоб компенсувати. так, обов'язково. І так, у нас є трієчка. Трієчка, вона за твої інтереси відповідає. Але тут що мається на увазі? Трієчка одна, вона знаходиться в мінусі. От якщо б дві, то було б класно. А коли вона одна, то це каже про такі емоційні качелі. Гойдалки, прошу пробачення. Це може таке бути. Сьогодні хочу прибрати, завтра нічого не хочу прибирати. Сьогодні я накопила грошей, бо я щось хочу на щось їх накопила, а завтра я пішла і ці всі гроші витратила. Або сьогодні у мене є копилка, а завтра я цю копилку розбила і дістала. І оці от такі гойдалки, вони можуть бути постійні. Мгм. Абсолютно всьому, в сім'ї, в роботі. Або я щось вже вивчила і все, я це закинула, бо мені вже це не цікаво. Таке також може бути. Тобто, оце така трійка, коли вона одна, вона дає ось такий ефект. І от я зараз якраз на трієчки ми роздивимося, як можна її компенсувати за рахунок трикутника долі. От Мгм. тут дуже цікавий момент. Ось я піднімаю, так, твій трикутник долі. І як бачиш, у тебе є дві п'ятірки, до речі, у мене також. У тебе є 11 енергія, так, лідер, як ми сказали, двічка твоя улюблена, це і психолог, і комунікатор, так? Мгм. Є Мгм. 13 енергія, дуже сильна енергія в плані переродження, як птах Повністю. Фенікс. Мгм. З любих передряг можу, як то кажуть, просушити своє пірячко і піти собі далі. Ага. І саме головна твоя енергія в трикутнику долі, вона знаходиться на вершині. Це 18-та енергія, вона магічна, так її називають, так, тому що вона дійсно тут і про інтуїцію, і про такі моменти передбачення якогось такого відчуття, так, дане те, що, скажімо так, може, немає людина без цієї енергії. Вона допомагає саме, куди йти, навіщо йти, про що це для мене, да? І так далі. І от саме тут, коли у нас є п'ятірки в цьому трикутнику долі, і
це окрема тема, так, коли ці енергії, з якими ми приходимо, їх всього 6, вони повинні бути розвинуті по плюсу. Ну, скажімо, в ідеалі це 80% по плюсу. По факту у людей зустрічається 50-60%. От нам головне, щоб хоча б не скотитися нижче 45%. Ага. По плюсу, бо тоді вони починають дуже негативно впливати на нашу психоматрицю. Тобто таким чином, коли, наприклад, енергія 5 твоя, яка там відповідає за порядок, за, скажімо, за закон, за ораторські твої здібності, так, за твої комунікації і так далі, за масштабність твоїх проєктів, все це про п'ятірку, їх ще дві. Тобто 33% твоєї енергії всієї – це п'ятірочки. І вони обов'язково повинні бути розвинуті по плюсу. І от якщо ти їх розвиваєш гарно, якщо у тебе все виходить, то тут буде як відображатися це на трійки. Тобто тут будуть посилюватися на цій трійці позитивні якості. Тобто якщо я п'ятірку розвиваю, я таким чином прокачую свою трійку. І це буде знижувати оці емоційні качелі. Я буду більш стабільна, скажімо так, таким чином. Тобто це можна прийти на допомогу, коли там потрібно, так, комусь. Чи може, я не знаю, там щось зробити там для когось, поділитися в кінці кінців безкорисно, знаєш, своєю енергією навіть. І це також буде дуже корисно. Тобто розвиваємо п'ятірку, вона допомагає трійці бути більш стабільною. Також у тебе є енергія 2. Ось, в трикутнику долі, так? І ця двічка, вона буде нам казати про те, що твоя самозмога з чутливістю розуміти проблеми інших, оця емпатія, якою ти володієш, так? Зрозуміти, допомогти, знов-таки, вона буде тримати цю трійку в рівновазі. Тому що якщо трійка буде розкачувати тебе, робити ці качелі, то за рахунок двійки, якщо вона буде в плюсі, ти будеш ці гойдалки зупиняти. Хочеться тобі там в сім'ї поскандалити, так? А й твоя двійка в мінусі. Ти обов'язково поскандалиш. Тому що двійка – це ж про сім'ю, так? Про відносини, про команду, все туди. Це тут про роботу і про сім'ю, про любі стосунки. І якщо вона у тебе розвинута так, як потрібно, так? Про комунікацію, про емпатію і так далі, про допомогу, то тоді трічка твоя буде більш стабільна. Ось таким ось чином, тобто це от я тобі просто на прикладі, скажімо, двох енергій, таким чином ми можемо роздивлятися абсолютно кожну енергію. Тобто абсолютно ми взяли 3 одиниці і пішли, як вони взаємодіють з трикутником долі. Взяли там, наприклад, 2 двійки, як вони взаємодіють, де допомагають саме ці 2 двійки, а де саме допомагають енергії в трикутнику долі, таким чином тебе вирівнювати. Далі, четвірочка. Вона одиньошенька, однак це гарно, що вона є. Це здоров'я. Здоров'я, але одна четвірка, вона каже про те, що здоров'я, ну, скажімо, таке собі, воно є, саме головне, але за ним потрібно стежити. От якщо б її взагалі не було, тоді б зрозумієш, так? Тоді потрібно за здоров'ям, це на перший крок у всьому. Тут потрібно слідкувати, тобто таке слабесеньке. П'ятірочка, вона у нас одна, однак в п'ятірці є такий момент, що якраз п'ятірка у нас в нормі, тобто для кожної цифри є 1, 2 чи 3 різні показники, так. І п'ятірочка у нас відповідає за логіку. Тобто головне, що вона є, і це, знаєш, такий зв'язок між свідомим і підсвідомим. Однак те, що вона одна, каже нам про те, що, скажімо, знаєш, це не такий розвинутий прям інтуїт якийсь, а це є вектор до інтуїції. Тобто головне, що він вже запрограмований, цей вектор. І якщо ти будеш його розширювати за рахунок, знов таких твоїх езотеричних знань, за рахунок твоїх енергопрактик, твоя п'ятірочка буде прокачуватися і буде інтуїція, відповідно, також рости. А в чому зростати? А в чому буде допомагати? Ось тут такий ж прямий зв'язок
18-та енергія. Ага. Дуже сильна, дуже енергія, саме магічна, яка відповідає за інтуїцію. Так само дивися, які потрібно задачі виконувати за 18-ту енергію. Дивися, там я там не розвинута на 70%. Мгм. Ага, що мені потрібно робити? Дивися у звіті. Перевод з мінусів в плюси. І Мгм. ти вже знаєш, у тебе є 3 пункти, наприклад, які ти не виконуєш. Ти Мгм. починаєш виконувати пункти по 18 енергії, таким чином прокачуєш свою п'ятірку психоматриці. Інтуїція покращується, логіка покращується. Ось таким чином воно відбувається. Мгм. Далі шістка. У тебе її Не- немає. Це, Ага. скажімо так, не дуже страшно. Ага. Шістка якраз тут не дуже страшно в якому плані, а в тому, що саме тут в психоматриці Мгм. вона відповідає за твою фізичну здібність працювати. Ага. Ось тут дуже важливо так, щоб ті, хто нас будуть дивитися, знаєш, не порівняли це з матрицею в цифровій психології, тому що вона малюється в іншому напрямку, і цифри по-іншому щитуються. А, Так, щоб ми хочемо я хочу наголосити, що це саме квадрат Піфагора. Тобто це саме про це. Тобто це не матриця з цифрової психології. Її ми окремо розглянемо. Так, там по-іншому щитується і по-іншому йде значення. І так, за шістку фізичний труд. Немає здібності до важкого фізичного труду, але ми знаємо, що це інтелектуальний труд. мгм. Те, чим ти займаєшся. Тобто це не страшно. Головне про що? Що шістки, коли її немає, ми її також прокачуємо. А прокачуємо за рахунок чого? Ну, ми не витрачаємо фізичне навантаження, не робимо там, не знаю, там не працюємо десь там на заводі, на складах, не тягаємо щось важке, тому що для нас це буде дуже важко. Але ми цю шістку нам напрацьовуємо своїм інтелектуальним трудом, бо ми постійно її прокачуємо, так? Постійно, постійно. Так, і що ще? Сімка, так? Сімка у нас одна також. Вона у нас відповідає за нашу удачу. І що хочеться сказати? Що вона є, Уже хорошо. так, вона одна, але, але Ага. момент який, що коли вона одна, це каже про те, що не так легко буде, на жаль, всього досягати. Тобто, якщо 2 сімки у людей, то це такі візунчики. Мгм. От вони нічого не роблять, а воно вже йде, так, все в руки. І ти такий іноді диву дивуєшся. Тобто, коли одна сімка, то це каже про те, що вона буде у тебе, однак тобі потрібно, ну знаєш, так щось зробити. Почати 18, 5 і 3 одинички. Я поняла, і двоєчки. Попрацювати треба, напружити, щоб вона спрацювала. Так, ідемо далі. Вісімка. Пам'ятаєш, я казала, що це вона у тебе розвинута по гіпер, і це саме наше відчуття боргу перед іншими. От Мгм. знаєш, коли потрібно допомогти, прийти на допомогу, причинити оце добро. Оце ці 3 вісімки у мене вони також є. Так. Ага. Схожі ми з тобою в цьому. І тут головне якраз не кажемо, коли її прокачати, а тут навпаки нам потрібно слідкувати за собою, щоб не йти, скажімо так, знаєш, за першим зовом. Тобто треба дуже чітко, у кого є 3 вісімки, зрозуміти, а чи дійсно цьому чоловіку, цій людині потрібна моя допомога. Чи може вона впорається сама? Тобто ми за рахунок того, що ми готові прийти, та-дам, так, і допомогти. Ми не даємо навіть людині, знаєш, спробу Шанс. впоратися самі. Мгм. Оце у нас таке може бути. От за цим потрібно, скажімо так, спостерігати, щоб цього не допускати, так? І що я тут ще хотіла сказати? Що за дев'ятку ми сказали, так? За дев'ятку за пам'ять я трішечки проговорила, Ага. що пам'ять потрібно качати. Ти казала, що ти її вже прокачала. Почала. Однак тут є такі моменти, що, наприклад, люди, у яких є одна дев'яточка, є така рекомендація, що якщо, наприклад, ви, використовуючи свої лідерські енергії, такі вирішили стати керівником, лідером і вести людей за собою, то вам потрібно подивитися, щоб у вашого зама отут було 2 дев'яточки. А, щоб хтось точно все запам'ятовував, да?
Так. І навіть якщо, наприклад, ти готуєшся, наприклад, до якогось виступу, ти там кудись збираєшся їхати, на конференцію, десь виступати, ще щось. Це от знов таки одна дев'ятка каже про те, що отак з бухти-барахти взяла щоденник і поїхала, це не про нас. Тобто підготовка повинна бути. Повинен бути план, повинна бути підготовка. А ще краще так мати зама дві дев'яточки, який все буде нагадувати, так? І тепер ще на чому хочу зупинитися, це на тому, що окрім того, що ми з тобою проговорили, за що вони відповідають? Бачиш, скільки цифр, кожна кількість про щось нам каже, тобто не просто так. І характеристика буде дві вісімки, буде зовсім інша характеристика, не буде вісімок, буде третя характеристика. І взаємозв'язок з трикутником буде теж зовсім інший. Тобто я тут просто показала, як воно в принципі Мгм. працює. Однак в психоматриці, як її тут тримати, щоб вона трималась, Ага. у нас є ще діагоналі. Це Ага. теж дуже важливо. Так. І якраз в діагоналях, дивись, ось діагональ, наприклад, 1, 4, 7. Ага. Так? А знов таки момент. Це психоматриця, це не цифрова психологія, бо там 1,4,7 внизу, і вона говорить нам зовсім про інше. Ми обов'язково це розберемо. Так. Тут оця сама верхня строчка у нас відповідає за ціль, цілеспрямованість. Так? І Ага. от саме при кількості цифр, дивись, у тебе 1, 2, 3, 4, 5. Тобто всього у верхньому рядку у тебе 5 цифр, вони Мгм. начебто складаються разом. То це каже про таку неконтрольовану цілеспрямованість. Мгм. Розумієш, так її так, ну скажімо так, забагато, тобто ідеш за імпульсом. Тобто імпульс виник, ціль поставила і пішла. А Так. не завжди вона навіть може таке бути, що може потрібна. Мгм. Тобто тут такий момент, що треба відстежувати себе в цьому. Наступна 2, 5, 8 строчка, так? У Мгм. тебе тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Ага. цифр. Тут у тебе про сім'ю. Це Мгм. друга строчка у нас в психоматриці. І тут, коли 6 цифр у нас у цій табличці, нам каже, що ти надмірно ідеалізуєш, можливо, свою сім'ю. Мгм. Треба також поміркувати, тому що тут ще включається твоя двійка, в принципі, яка за сімейність, за відносини і так далі. Так? Для них це дуже важливо, як це складається. А тут ще є така ідеалізація. Мгм. І це також може що робити? Розкачувати. Мгм. Тому що не так, як я вважала. Угу. Мгм. Тобто ми бачимо, що двійка для тебе дуже важливо, в принципі, Мгм. також щоб була у тебе в плюсі. Ідемо далі. Це у нас третя строчка. Тут у тебе є тільки дві цифри. Ця строчка вона відповідає за стабільність. І це нам каже тільки про те, що є недостатня стабільність. Стабільність в різних сферах може бути. Та? І в грошах, і в сім'ї, і звідусіль. Знов таки, чому? Тому що трійка одна, вона дуже сильно качає інші клітини також в психоматриці. Оці гойдалки звідусіль, як ми казали, Мгм. вони дійсно дуже впливати можуть на інші напрямки. І так у нас є ще, зараз ми не будемо вже зупинятися, у нас ще є лінії, які ми можемо розглядати. Це самооцінка, робота, яка ти в роботі, талант, темперамент і духовність. Мгм. Однак, що можу сказати про роботу, так, що ти сприймаєш роботу, якщо це прям буде робота, знаєш, не за хистом, не за бажанням, а вимушена. Мгм. Оце буде така, знаєш, неприйнятна необхідність, неприємна необхідність для тебе. Мгм. Тобто є люди, які будуть прям, робота є робота. Для тебе це буде неприємно, тому що, ну, скажімо так, ні. Олі, я Або ж те, в що я люблю, музиці працювала. ну, Для ось, або те, що я люблю, або йдіть ви лісом, так? Ти знаєш, я люблю, але рамки, да, Угу. мене дуже мені тісно. І якщо ми Угу. кажемо, наприклад, це про стабільність, це добре мати стабільність, але я Так. навпаки про вільність. Зараз війна А на це так і взяв п'ятірочка. і поїхав.
А якщо ти працюєш на заводі, то ти залишився, в тебе виходу немає. Так, Тож, так. Оце вся п'ятірочка нас качає, тому що п'ятірочка дуже не полюбляє оцих обмежень. От мгм, якщо трішечки забігти в цифрову психологію, то якраз це ті люди, які повинні бути самі собі, бо п'ятірка, так, вона як більше про масштаб, і коли її обмежують, то вона звідти просто біжить. І мгм, я, ти знаєш, не розуміла навіть себе, так у нас з тобою також, так, по дві мгм, п'ятірки однаково. І я так само бігла, у мене було по першій професії, по фінансам, так, магістратура, я 10 років віддала фінансам, і я не знаю, скільки я місць змінила, і я не розуміла, чому. Тобто я приходила, я працювала, мені ставало якось не так, і я шукала нове місто. І я навіть не розуміла, чому, поки я вже не прийшла, як то кажуть, до себе, не знайшла себе, і така, так ось воно в чому справа. І якщо зараз чи мене, чи тебе посадити і поставити керівника, то є люди, які навпаки класно працюють, вони виконавці дуже класні. А є люди, які не можуть бути виконавцями, мгм, вони повинні самі писати свою історію життя, як би воно там не було в якісь моменти важко. Оце якраз оці наші п'ятірочки. мгм, Тож, як ми бачимо, що нам підсумуємо так, нашу історію. Тобто, коли людина, скажімо, звертається до нас і хоче дізнатися про себе, то перше, що я рекомендую завжди, абсолютно всім, перше, що зрозуміти, це зробити трикутник долі, розібрати свої енергії, з якими ти прийшов. Тому що коли ти розбираєш цей трикутник, вже є дуже багато відгуків позитивних, тому що люди дійсно зрозуміли, хто вони є. Тобто це такий звіт, який отримує людина. Вона побачить, по-перше, що це за енергія, як вона проявляється, коли вона розвивається по плюсу, там буде прям прописано, як вона розвивається, коли вона по мінусу мгм, іде, як вона виглядає, коли по гіпер. Гіпер це також мінус, так? Тому що енергія це нестабільна. І коли людина підсумовує, наприклад, у неї по плюсу розвинуто 60%, а за мінусом 40%, то їй потрібно ще оці хоча б 20% догнати. І в звіті якраз є така ще рекомендація практична, як саме ці мінуси вивести в плюси. Причому є практичні рекомендації. Не просто написано робіть те, так? А саме конкретна дія для конкретної енергії, для того, щоб вона виводилась в плюс. І так само ми бачимо, що коли ми розберемо свої енергії, розберемо свою психоматрицю, то ми вже зможемо побачити, якщо у нас там щось не клеїться там умовно у відносинах чи в сім'ї, ми бачимо, за рахунок чого ми можемо цю клітину вирівняти. Або там, я не знаю, у мене там щось з роботою так не йде. мгм. Або у мене там щось там, я хочу розвивати свою духовність, а у мене це не виходить взагалі, так? Не зустрічаються люди потрібні, не знаю, навчання. Так само ми дивимося цю лінію, дивимося, яких енергій не вистачає, де в психоматриці це зіро або мінус, і бачимо, за рахунок яких енергій ми можемо це компенсувати. Ось така цікава історія з психоматрицею Піфагора. Так, ми її розглянули, скажімо, дуже скомкано, назвемо це Мгм. так. Ну це дійсно, тому що інформації дуже багато, тобто є цифра, про що вона відповідає, скільки кількість, про що ця кількість відповідає, як вони взаємодіють і так далі. Тобто людина, коли хоче отримати такий звіт, так, вона отримує повну розшифровку так, себе для того, щоб зрозуміти, хто вона, і головне, як я люблю дуже, що робити. От для мене завжди, от я шукаю в інструментах, що робити. Практична реалізація. Тобто не просто я ось такий і все, так, сприймаємо як дане. А саме, як вийти на новий рівень для себе, як себе зрозуміти, як себе прокачати, так? Ага. Ось так що, ось такі справи. Да, з запитом, а де я, що я, а дітям, як ти вважаєш? Ти робиш? Дітям я роблю обов'язково, тому що у дітей є
інший ще напрямок, окрім психоматриці у дітей, є ще такий самий трикутник долі, і за цими енергіями розраховуються задачі батьків. Ага. Ось це взагалі просто так. Оце така дитяча тематика. Це мені як психологу дитячому, да, ти розумієш, що те, що Так, так, так. стосується дітей, це прям взагалі клас. І я дивлюсь, прямо там у дитини є там, наприклад, така енергія, що потрібно робити батькам. Мгм. Прям задачі, Рекомендації для батьків. як їх виховувати, щоб їх не зламати, щоб це не було директиви, щоб оцю їх енергію, їх потенціал не потушити. Тому що коли ти бачиш у тебе у дитини там отака енергія лідера, а Мгм. ти їй не даєш не право вибору, так, кажеш, що робити і як, кожне слово, Вибирати. гіперконтроль, дитина виростає, і вже в підлітковому віці, коли я дивлюсь на дитину і коли я дивлюсь на його психоматрицю, що трикутник долі, і кажу, що ваша дитина має отакий потенціал, а батьки дуже дивуються, кажуть, та ні, це не про неї, тому що батьки самі цей потенціал, розумієш, вони його і накрили ще в дитинстві. І оце дуже важливо, я намагаюся також зараз оце до батьків достучатися, що дійсно я навіть робила такий пост, що давайте відійдемо трішечки від загальної психології, так, і подивимося дійсно, а чим живуть наші діти, а які вони. Тобто не треба свої енергії, оці, які ми роздивилися, бо у Мгм. твоєї дочки будуть зовсім інші енергії і зовсім про інше. І якщо ти почнеш зі своєї позиції їй нав'язувати так, свої патерни поведінки, то це ж буде не її вже життя, це вона буде намагатися бути Зручною. тобою, але ж вона не ти. Так, безумовно, безумовно. Так, тому так, тут дійсно такий потенціал у цього інструмента дуже великий. Ми можемо дуже багато подивитися, причому, що стосується дітей, можна ще й подивитися, чи є у дитини кармічний борг, і Мгм. тоді ще підключити кармічні зобов'язання батьків. Тобто дуже багато є куди зазирнути. Тобто для батьків це також, знаєш, виходить такий, як би то мовити, настільна книга така, де він відкриває Інструкція і до дивиться. дитини, як я кажу. Інструкція. Так, так, що не просто там, ага, моя дитина здібна до того, здібна до того. Там прямо чітко видно, що така-то енергія потрібно те, а оце робити не потрібно, так? Мгм. Тобто, як я приводила, пам'ятаєш, не так давно, що якщо у мене п'ятірка енергія порядку, і мені порядок звідусіль потрібен, а у моїх дітей 4 сімки в трикутнику долі, ти розумієш? 4 сімки, просто А, хаос зашквалює. а їм пощастило, мама прибере. Ну, мама ж не витримає. І от то, що нас Мгм. постійно то поламали ногу, то поламали руку, то розумієш, оце ж енергія, тому що енергія дуже велика, дуже сильна, і Мгм. її потрібно постійно направляти. Якщо ти тільки десь там хоп, дав такий промах, відвлікся, назвемо це так, скажімо так, не скомпенсував, це для дитини не зробив для неї оцю підстилочку, соломку цю не підстелив, як потрібно. Все, от вона тобі дає одразу такі от прояви. Причому я це спостерігаю вже у багатьох, у кого є сімка, дві, хоча б дві є. Мгм. От якщо просто спостерігати, дуже часто б'ються руками, ногами, Мгм. якісь там ушкодження, саме от кінцівки. Ну, це просто я вже не знаю, на якій кількості людей ми перевірили. От така штука, отак от ця сімка працює. Так що дійсно дуже багато можна дізнатися, бачиш, не тільки для дорослих, але і для дітей. І головне, що так, тут ми дивимося як саморозвиток для себе. А для дітей ми дивимося, так ось, Інструкцію, так? Інструкцію що до мені дітей, як потрібно. потрібно видавати в роддомі. Так, це дуже так, як ото ми кажемо, що цю всю систему потрібно ще в інституті, мабуть, викладати, а може щось і в школі, щоб діти краще себе зрозуміли, щоб вони знали вже, хто вони, що вони, куди їм іти.
Та й Але сприймали себе і один одного такими, як вони є, не стілили всіх інших під шаблони. Бо насправді так. діти в школі якраз з цим булінгом і стикаються, бо вони починають думати, якщо я такий, то і він повинен бути такий. А Угу. виходить, що в них не спрацьовує, що всі ми різні, не всім пощастило мати батьків, які про це можуть розповісти. Тому, звісно, нам дуже гарна історія, коли розуміють і вчать, як ми то вчили ці клеточки, там і ще щось інше, потім про себе щось знаходили. Так та Ну, історія, да. так, так, так. Ну, це дійсно класно. Я сподіваюся, що таких батьків, які хочуть це дізнатися, які хочуть це зрозуміти, і батьків, і дорослих, так, які хочуть розібратися більше в собі. Я сподіваюся, що їх буде ставати все більше і більше, тому що ну, це дійсно працює, це дійсно відображає нашу внутрішню, так, оце Ага. наша суть, яка у нас всередині, так, не те, що ми к чому до чого ми звикли, а саме що ми і про що ми. Оце от головне. Дуже рада, дуже дякую. Розповіла, я собі Так, ну да. нотатки написала. Я про трикутник чула, розраховувала, бачила, але не дуже заглиблювалася. Але так, да, ну цікаво насправді подивитись інше ставлення до цього, як хто про це думає. Дуже дякую. Так, і Я рада, думаю, дякую. що тепер наші підписники точно будуть розуміти, в чому різниця всіх цих видів і за якою консультацією варто звертатися. Так. А до цифрової психології ми ще повернемось, так, де Обов'язково. ми І до розберемо так. дитячої. Я думаю, що дуже цікаво буде подивитись наступного разу якусь дитячу і рекомендації. Угу. Якщо дитина народилась до Так. 11.2001, які б рекомендації для батьків ми могли дати? Угу. Супер. Рубрика рекомендацій. Добре. До Все. зустрічі. Дуже Дякую, дякую. до зустрічі. Так.